Сирійські курди бомбардували та обстріляли три прикордонні турецькі міста. Унаслідок нападу загинули 6 мирних мешканців, серед них одна дитина. Ще щонайменше 70 людей поранено. За словами представника Служби безпеки Туреччини, збройні сили завдали удару, зокрема, по військових складах і базах. Курди заявляють, це їхня відповідь розпочатій туркам операції. Нагадаємо, Туреччина почала операцію «Джерело миру» на півночі Сирії з метою створення безпечної зони вздовж турецького кордону, якому загрожують курдські бойовики та члени угрупування «Ісламська держава».